Управління освіти Глибоцької райдержадміністрації Чернівецької області у грудні 2011 року за результатами тендерів уклало низку угод із фірмою «Надія» на впровадження технології електричного теплоакумуляційного обігріву в школах району. Загальна вартість угод – 23 мільйони 570 тисяч гривень. Про це повідомлялося у віснику державних закупівель. Нову технологію обігріву шкіл мали запровадити у 10 школах Глибоччини. З часу проведеного тендера минуло вже 3 роки. Жодна школа району так і не отримала енергоефективної технології обігріву. Пізніше в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що тендер на закупівлю обладнання і виконання робіт був проведений із порушеннями. Була використана неконкурентна процедура у одного учасника. В обґрунтуваннях згодом пояснили, була нагальна потреба у здійсненні закупівлі, яка саме не уточнюють. Відомо одне, обладнання в школах немає, і цією справою зараз займається слідче управління Міністерства внутрішніх справ у Чернівецькій області. Це вина тої фірми «Надія», яка мала ці котельні робити. Ну, Василь Григорович підписав документи, що це поставлено. Акт виконав. Ми підписали документи директори шкіл, 10, що роботи виконані. Підписали документи, да. Василь Григорович з печаткою, так, з підписом. Так, і моя є тут печатка, тут і інших директорів є. Це школа села Кам'янка. На господарському дворі позаду школи кипить робота. В останні теплі дні осені робітники латають діри у водяному котлі шкільної котельні. Поруч купи вугілля на тисячі гривень. У школі зимуватимуть так само, як зимували усі попередні роки. Кочегарка димітиме на бюджетні гроші, хоча зараз мало б тут працювати електронне теплоакумуляційне обладнання. Економне і ефективне. Всього на Кам'янську школу мали б витратити понад 3 мільйони гривень. По документах роботи виконані, обладнання закуплене і змонтоване. Насправді ж жодних робіт. Роботи не зроблені. Ви написали акт прийняття виконаних будівельних робіт. Да, ви їх прийняли. А вони були виконані? Не були виконані. Я це вже пояснюю. Ну, бо така була тоді механізм виділення грошей, що спочатку ми підписували, щоб получили товар, а потім казначейство перечисляло гроші. Та, Боже, сохрани. Василь Григорович, начальник управління освіти Глибоцької районної держадміністрації, прізвище Швець. Його підписи і печатки управління стоять на актах виконаних робіт, яких у природі ніколи не проводилось. Василь Григорович спершу погоджувався на інтерв'ю, а потім, на жаль, передумав і на дзвінки не відповідає. Депутати Глибоцької районної ради навідалися до школи, щоб запитати у директора, чому немає обіцяного енергоефективного обладнання. Нічого не можу показати, абсолютно. Тому що це всі, це теплозберігаючий комплекс у Бічера був, це є бочка з стенами, він стільки вартує. Директор не може пояснити, чому підписував акти виконаних робіт, які не проводились. Утім, на камеру представники нинішньої влади у районі кажуть, що директорів просто б звільнили, якби вони не виконали волю начальства з району. Є ще один документ, який засвідчує передачу на зберігання вже закупленого дорогого обладнання ТОВ «Надії». Але і цього обладнання директор школи ніколи не бачив. А ви розуміли, що це трохи незаконно? Ну, розуміли, не розуміли. Ми всі хотіли добра для дітей і для школи. Підписали всі директори, не лише я. Державна фінансова інспекція у Чернівецькій області перевірила, чи справді закуплене обладнання є у фірми «Надія». Ось який висновок перевірки. Проведеними в ході реалізації, інвентаризації, обстеженнями та контрольними обмірами робіт, зазначених в актах за грудень 2011 року, встановлено відсутність у товариства «Надія» обладнання, яке вважалося переданим на відповідальне зберігання. Тут 748 коштує цей теплонагрівальний комплекс, а решта всі 200 тисяч, це вже є фундамент під нього, інші роботи. Він мав стояти на фундаменті. Згідно із цими актами виконаних робіт, тільки перевезення робітників вартувало державі 12 тисяч гривень. Кого возили насправді за ці гроші і що зробили перевезені робітники у школі, поки загадка. Натомість освітяни мають свою оцінку діяльності фінансової інспекції. Два рази було КРУ. Перший КРУ було 2-4 роки, якраз коли вже це все було, КРУ тоді не знайшло ніяких. Чого не знайшло? А у цього разу вже знайшли. Ну, влада помінялася в державі, ну що тут говорити? Після втручання ревізорів вдалося повернути значну частину грошей до державної скарбниці. Утім, це вже не ті гроші, які були 3 роки тому по курсу долара. Хто увесь час користувався державними мільйонами і скільки на цьому заробив, поки невідомо. Слідчі управління МВС Чернівецької області проводить слідчі дії у рамках кримінального провадження. На наш офіційний запит слідчі відповіли, що в інтересах слідства не можуть надати багато інформації. Але правоохоронці ще й мають з'ясувати освоєння бюджетних коштів для будівництва
водоочисної станції. Біля школи стоїть будиночок із насосами і фільтрами. Абсолютно безфункціональний. Підрядник не доробив те, за що отримав гроші. Акти виконаних робіт є. Всі підписані, прийняті в експлуатацію. Підписані, будь ласка, Бічуром, Леонтій. Не знаю. Замовник я. Прийняв, був замовник у нас. Хто був, приймав, не знаю. Директор каже, проєктувальники, так би мовити, дали маху. Не провели ще однієї труби, яка дозволила постачати воду до шкільної їдальні. Зараз є великі сумніви, що ця фільтрувальна станція буде працювати взагалі. І чи буде вода на виході чистою. Пункт очистки води потрібно по-новому перевірити і варто розпочати з вхідних китайських дверей, які здеформувалися під впливом погодних умов. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.